Друзі, вітаю! Давайте швиденько пройдемось по найголовніших новинах, все проаналізуємо, розкладемо по поличках, тому що в Європі і навколо Трампа заговорили про те, що Україні треба давати 300 мільярдів російських доларів, які лежать в Європі, для того, щоб і Трампу було цікаво воювати не за свої гроші, а за російські, ну і зробити так, щоб Путін з обох сторін платив. Ну, те, що Україна говорить, це 2,5 роки, більше 1000 днів. Ну, нарешті, начебто, почали чути і не 50 мільярдів з доходу, а взагалі всі 300 покласти на стіл. Другий Роб Бауер, друг Арсенія Яценюка, каже, що треба завдати точних превентивних ударів по Росії. О, ні, що сталося? НАТО з оборонного блоку перетворюється в нормального, схожого на вояка Збройних сил Альянсу, який не стоїть і не чекає, який перший робить відповідально свою роботу. Чи вистачить на це НАТО? Ну і ще. Storm Shadow таємно приїхали в Україну. Нова партія від Британії, яку ніхто не знає скільки, що, чого. На тому тижні відстріляли, а на цьому прислали свіженьких. Ну і, власне, для того, щоб бити Росію. Пам'ятаєте, що російські червоні лінії не можна бити по Росії, не можна бити по Білгороду. Ну, ладно, можна. Можна бити по Росії, ну, бити по селах, не по місту. Ладно, бити по Білгороду, не бити по Москві. Ну і далі так по плану. Тому зараз це все теж розкладемо. Ну і генерал Фройдінг, німець, каже про те, що все ж таки Росія нападе до 29-го року на одну з їхніх країн, ну от і їм треба оборонятися. Ну, нічого нового для нас з вами в словах Фройдінга, але загалом цікаво прослідкувати цю тенденцію і, власне, по ній пройтись. Тому підпишіться на цей канал. В нас тут оперативна аналітика, інсайди. Ми боремося з російською пропагандою, тому ця підписка для нас надзвичайно важлива. В оточенні Трампа почали говорити дуже цікаву історію, що, слухайте, Трамп ще думає, бачите, впливає суспільна думка, йому треба вкласти супервигідну угоду, ну і вони кажуть, а давайте Україні віддамо 300 мільярдів. Європа скаже ок, бо якраз таки Байден хотів, а Європа не хотіла, знову ж таки, я думаю, більше всього Німеччина не хотіла ці гроші і Бельгія віддавати, але вони пішли на те, що, ну, типу, давайте віддавати і тоді в Україні буде сильніша позиція. Якщо в Україні буде сильніша позиція, тоді і Трампу буде легше укладати угоду, і всередині цієї угоди будуть не поступки українськими територіями, не поступки українськими людьми, а сильна позиція України, яка впливатиме на те, що відбувається на полі бою. Ну і ці гроші вони пропонують віддати Україні. Ну, знову ж таки, люди прості, поділили на 3. 300 ділиться на 3, непогано, по 100 мільярдів в рік, і вони кажуть, тоді в Україні є шанс на перемогу. Нагадаю, що генерали, які працювали у Залужного, казали, що треба 300 разово. Ну, окей, дадуть по 3, нічого, наші корупціонери менше вкрадуть, більше зброї куплять, і швидше буде перемога. Далі, це пішло все в оточення Трампа, вони кажуть, що цікава історія, поки що реакції Трампа не було. Ну от, я думаю, що вона буде дещо пізніше. Ну от, ближче до інаугурації, загалом, всі стріли злітаються на цей день інаугурації, 20 січня. Ну от, і, власне, тоді ми вже почуємо щось від Трампа. Тому що кажуть, що зараз підсувають Україну ці радники до невигідних для нас домовленостей, підсувають Україну до непотрібних нам речей, і, власне, багатьом це не подобається. Ну і кажуть, давайте якраз допоможемо Україні, дамо їм 300 мільярдів, і це посилить позицію. Ну, нам підходить, особливо знаючи, що це гроші не американських платників податків, щоб не злити Трампа, а росіян, ну, росіяни війну підтримують, ну і платіть 300 мільярдів. Нагадаю, це два їхніх бюджети на війну. Якщо це дати Україні, Україна буде ефективніше це витрачати, це буде краще. Ну і, власне, Бауер сказав, що НАТО повинно перетворитися з оборонного блоку, Росія б'є, Росія робить все можливе, тому треба дати Україні можливість превентивно завдати певну кількість точкових, суперточних ударів, знищити аеродроми, літаки, пускові установки, склади зі зброєю. Він каже, тоді це буде шанс Україні на перемогу. Нагадаю, що Роб Бауер приїжджав не один раз в Україну, проникся Україною, непогано в ній орієнтується і хоче допомагати нам, як тільки він може. Тому, скажімо так, в даному випадку непогана позиція, і ми її з вами точно підтримуємо. Що ми точно ще більш підтримуємо, це те, що британці нам передали Storm Shadow. Storm Shadow приїхали таємною партією, ніхто не знає, скільки їх британці посміхаються і кажуть, бийте на здоров'я, нехай росіяни просто
хлинаються в крові. Військові, які стоять на цих базах, військові, які стоять на цих аеродромах, повинні бути знищені, і північнокорейські генерали, і іранці, і росіяни, і найголовніше техніка, тому що Storm Shadow — це для техніки знищувати її просто в пух і прах. Нам ця історія насправді дуже-дуже підходить, але треба швидше. Вдруг прийде Трамп, відмінить, тому зараз треба швидше працювати. Ви знаєте, що Кір Стармер не дуже сильно підтримує Україну. Ну, так як в порівнянні з тим, як робив це Борис Джонсон, і остання розмова з Зеленським в нього була дещо гірша, ніж з попередніми керівниками уряду. Але треба пам'ятати одну базову історію. Військові призначаються поза політичними призначеннями. Мі-5, Мі-6 і решта – це хлопці, які на цих посадах знаходяться дуже довго, мають стратегію і загалом рухаються не від політичних виборів від воріт до воріт, а рухаються якраз стратегічно, розуміючи, що вони мають на увазі фашисти і окупанти, бути на території Європи і НАТО, і тоді їм всім доведеться битися. Новий міністр оборони сказав, що для цього сил дуже мало, сил насправді немає, армію треба реформувати, вона ще й гірша, ніж йому здавалося. Ну, от тому краще це все зупиняти на нашій території, тому стільки передають Storm Shadow. Ну і, власне, в підтвердження британських страхів, це німецькі генерали, генерал Фродінг, який каже, дійсно, за їхніми даними, за невідомими, ну, скажімо так, не розповсюдженими публічно до цього розвідданими, всі аналітики, всі моделювання сходяться до того, що Росія нападе на одну з країн Європейського Союзу. Ну, це тут не треба бути стратегом, моделювати, це може бути, наприклад, Естонія, це може бути Польща, далі до Німеччини рукою подати. Від Німеччини до Британії так само два кроки. І ви пам'ятаєте, як в Другу світову, коли вже фашизм заходить в велика кількість країн, просто падають миттєво. Знаєте, це як в управлінні організаціями проблема назріває дуже довго, але якщо проблема вже з'явилася, рухається вона надзвичайно швидко і рухається вона просто катастрофічно швидко. І це якраз зараз про путінізм і фашизм в Європі. Здавалось би, цей чиряк дуже довго назбирувався, але зараз він починає проривати, і тому зараз Фройдінг каже, 29-й рік вони можуть бути на континенті, і їх треба зупиняти. Ну, от, в парламенті, Європарламенті закликали дати Storm Shadow. В німецькому парламенті говорять, що це може бути після виборів нового канцлера. До речі, не сталося сюрпризу в Німеччині. Шольц непопулярний, але все рівно піде від своєї партії, поведе свою коаліцію, не дав генералу, не дав міністру оборони можливості зробити більшість, хоче все робити сам. Не знаю, помилкове, правильне рішення, це вже питання до них самих. Ну от ми побачимо результат на табло, ну але ви знаєте, що українські посли, наприклад, Мельник каже, що все-таки Мерц, конкурент Шольца, все-таки може бути кращим для нас. Ну, в будь-якому випадку, щоб всі вони, і британці, і німці, знали, що Росія може прийти на континент, швидше давайте нам гроші, швидше давайте нам зброю і побільше таких таємних поставок. Друзі, напишіть в коментарях, правильно, неправильно зробив Шольц, що пішов. Друге, як думаєте, чому зараз знову з'явилася і починає підгавкувати Анка Меркель? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.